копаємо ямку глибиною десь пів метра, закладаємо туди перегній. У мене є чудовий перегній, який 3 роки доходив до того стандарту, який має бути. Значить, що ми робимо? Ми його змішуємо з землею, перекопуємо, все це мусить бути підготовлено заздалегідь. Потім тільки залишиться копнути і прикрити землею. Так як у нас це не було готово, то ми зараз взяли перегній наш, засипали в ямку і під кутом стараємось висадити рослинку під кутом 45 градусів. Під кутом, тому що ми будемо формувати потім рослину, щоб потім легко було рослинку пригнути. Тому що зараз вона має товщину пальця, потім буде як локоть. І ми вже її не зможемо зігнути. Візьму скоби, так скобами поставлю, підкладу сюди брусочок якийсь, щоб менше з металом було. Весною все воно підніметься. Він не боїться того, що ми його заглибимо в землю. Це як смородина, можемо навіть сантиметрів 15-20 його там заховати. Бо зараз, бачите, у нас кущик має 1, 2, 3, 4 гілочки. Буває так, що тільки одна. Якщо для того, щоб випустити знизу ще 3, тому що найкращий варіант 3-4. Коли буде йти в цю сторону, тоді у нас і буде правильно формуватись кущик. У мене глибина 50 см, в деяких траншеях ширина може бути 80 см, а довжина може бути люба. Метод, коли рукава пригинають і обрізають потім носочок. Я би сказав, це мій особистий метод, який, наприклад, мені до вподоби, і я його буду комбінувати. Ми можемо зробити так, що ми будемо змінювати, наприклад, вирізати вчасно пагони, які вже не можуть зігнутися, і формувати з молодих пагонів, то тоді взагалі проблем не буде з накриттям. Якщо ви кущ не вкриєте, він вимерзне. Ну, мінус 15 – це максимум, дивлячись якісь сорта. Є трошки більше, є трошки менше, ну, але я не допускаю до того, щоб був мінус навіть 5, я його вкриваю заздалегідь. Мені простіше, ці траншеї піддаються дуже гарно в тим, що можна вкривати просто якимись рівними щитами, це чудово виходить. У мене є такі щити, які всередині яких пінопласт, це може бути сіп-панель, це може бути що завгодно. Ви можете просто старі піддони, які кругом у нас десь там валяються, взяти, а зверху покласти мішки з соломою. Навіть якщо й холодне літо, ну то прикрийте його плівкою, ви все одно будете мати плоди. В якийсь рік більше, в якийсь рік менше. Каркас я роблю просто з поливочної труби, всередині арматура, восьмерка, десятка. Закріпляю, це все накривається агроволокном, і весь травень воно стоїть під накриттям. Потім, коли вже наставають такі хороші, вже точно без заморозків, хороші дні, я шукаю таку можливість, щоб була пасмурна погода, щоб сонце не світило, бо воно попаде в листя геть. Відкриваю і все, тоді рослина і до вересня місяця. У вересні місяці знову все те саме ми накриваємо. Ось ця конструкція, яка спасає весною і восени, і дає можливість мені виграти оті теплі дні, для того, щоб якраз оті 10 кілограм ми могли потім зібрати.